Sensor Step – це повністю екологічний проект, який хоче змінити ситуацію з екологією у цілій Долинській ОТГ. Це, мабуть, одне з немовлят молодіжної ради, самих перших немовлят. Фінансова складова проекту була повністю оплачена Долинською міською радою. А також ми знайшли також дуже круту громадську організацію у місті Львів, яка саме займається виготовленням цих контейнерів. Зараз ми вже охопили 4 школи Долинської ОТГ. Якщо бути точнішим, то 1, 7 та 6 ліцеї, а також ліцей «Інтелект». У 3 із них ми провели вже навчальні лекції, тобто навчили дітей сортувати правильно сміття, залишили їм всі навчальні матеріали, які були необхідні, а також забезпечили їм буквально нещодавно саме контейнерами, і вже найближчим часом вони мають повну змогу сортувати сміття за всіма правилами і за всіма можливостями. Допомагав зцілям цієї ідеї Святослав Демит та Володимир Най. Ми разом вирішували, як нам знайти кошти, як нам провадити цей проект найкраще, щоб він був найбільш ефективнішим. Приємністю хочу відмітити той факт, що наша молодіжна рада своїми новими ідеями, своїми проектами нас заставляє також рухатися в певному ритмі із ними. На спільному засіданні у міського голови Володимира Грозда наша молодіжна рада отримала повну підтримку цього проєкту. На цьому наш проєкт не буде зупинятися, він тільки набирає обертів. З наступного року ми хочемо задіяти всі освітянські заклади нашої об'єднаної територіальної громади. І ми надіємося на нашу подальшу співпрацю з нашою молодіжною радою. Сьогодні у наш ліцей номер 7 провезли контейнери для сортування сміття. Декілька днів тому ми провели лекції, як правильно дітям сортувати сміття. Ми дякуємо усім за підтримку, за те, що саме в цей час ми можемо реалізувати цей проект, і наша школа стала однією з перших. Основна мета, яку ми хочемо досягнути – створити покоління людей, які повністю володітимуть інформацію про цю проблему та головне рішення, як її можна вирішити. Ми будемо сортувати сміття на 4 фракції – це папір, пластик, скло та метал. Найбільше все ж, мабуть, буде паперу, зрозуміло, це все ж таки школи. Кожен контейнер має свій певний колір і відповідно він підписаний, причому на більшості контейнерів саме вказано, які матеріали не можуть бути в них викинуті. Наприклад, як для металу – це батарейки, чи для паперу – серветки. Втіленню проекту допомагали волонтери з молодіжної ради, як Вероніка Янішевська, Еваліна Вуківська, Вікторія Москальчук та Святослав Курій. Всі вони допомагали мені разом з лекціями, разом просто своєю думкою. Це було досить класно. І, в принципі, волонтери, у нас було досить багато волонтерів, які ділилися своїми враженнями і своєю думкою над розвитком цього проекту. І я хочу їм всім подякувати.